Про протести у Білорусі говорять усі засоби масової інформації. У Бродах організували з цієї нагоди невеличкий флешмоб на підтримку північного сусіда. Більше про це розповість Дар'я Бутинська. За подіями у Білорусі стежить весь світ. Масові акції, протести та страйки. Білоруси не хочуть бачити Олександра Лукашенка новим президентом своєї країни. Люди вже восьмий день поспіль влаштовують масштабні акції протесту. Зібралося кілька десятків людей, вони були яскраво вдягнені, у руках тримали квіти. Втім, це не сподобалося омонівцям, почали хапати та затримувати людей. У Бродах також пильно стежить за розвитком останніх подій у Білорусі, і молодь нашого міста сьогодні дружньо зібрались на площі Ринок, щоб підтримати північного сусіда. Молодь Бродівщини вийшла на площу, щоб підтримати Білорусію у національній боротьбі. Ми вийшли отак, щоб нагадати білорусам про їхню національну роль, про те, щоб вони не забували, що в них є нація білоруська, білоруська мова. І хочемо їм нагадати, наприклад, битву під Оршею, як разом з білорусами ми тоді розгромили Московію і московське військо. І нагадати, щоб ті протести, вони були не тільки бажанням якихось змін від слова, що все надоїло, а бажанням якогось національного твердження, утвердження білорусів у Білорусі. Чи перегукуються якось протести Білорусі і те, що було в Україні Майдан 7 років тому? Звісно, хочемо, щоб протести Білорусі, які так можуть перерости в революцію, не стали Євромайданом, а стали революцією гідності. У тому розумінні, як ми це розуміємо. Тобто, щоб це була якась національна ідея в тих подіях, що відбуваються. Білорусам так само, як і нам, буквально декілька років тому набридло це свавілля, набридло бачити, як їхню країну руйнують. І тому я вважаю так, що ці події дуже перегукуються і не сподіваюся, що вони так само досягнуть результату, як і ми. Після закінчення флешмобу молоді люди пройшлися вулицями міста. Отож, стежимо за подіями у сусідній країні та підтримуємо братній народ. Дар'я Ботинська, Роман Іванів, Роман Гільчанінов, телеканал «Броди онлайн».